слова. Слова здатні породжувати дію. А потужна дія змінює нашу реальність. Ми познайомились з неймовірними людьми, які розповіли нам свої історії, кожна з яких вражає тим, як здатна змінити все і надихнути інших. Це документально-музичний проєкт «Контур», в якому я, Антон Сліпаков, гурт Стаса Корольова, я і Андрій Соколов з програми «Варнякання» та наша велика «Контур-команда» відправилась в подорож пораненими містами України. Сьогодні нашим героєм став Дмитро. Він веде активну діяльність ще з часів Революції Гідності. Мабуть, початок того, що зараз об'єднує Цукор, розумний хаб, дворик на Кузнечній, закладений був під час протестних подій 13-14 року. Ми в 2014 році на початку заснували організацію, яка тоді називалася Євромайдан Суми, і яка, як і більшість постмайданних організацій, принаймні формально померла сама по собі, оскільки там цілі Майдану були досягнуті якоюсь мірою, ну і, власне, вся діяльність після Революції Гідності, вона вже так трошки згорталась. Ближче до 17-го року мої колеги, до яких я приєднався згодом, відкривали простір, в якому, власне, ми знаходимось. І це була ініціатива для того, щоб забезпечити ребят, які роблять щось корисне в місті Суми, місцем для того, щоб це робити. Починаючи від того, щоб зібратися, щось робити, закінчуючи тим, щоб запросити там більшу аудиторію, показати щось тут. І ми тут різного проводили, починаючи від доволі формальних, умовно, лекцій, закінчуючи тут і театр був, і розвертали все на 180 градусів, ну, тобто різні речі тут були. Ми в 19-му році засновуємо Цукор. Як свого роду спосіб робити те, що ми і робили, я різними речами це називаю. Там на загал ми говоримо, робимо місто таким, щоб звідси не хотілося звалити, для тих, хто розуміє, про що ми говоримо. Взагалі робимо якісь зміни і для себе ми це позиціонуємо так, типу, торгуємо прогресом. Такі кажемо, друзі, дивіться, можна отак, можна отак. От, і для того зробили медіа, щоб трошки розширити свою зону діяльності, щоб більше людей залучати до цих процесів. Суми за 30 кілометрів від кордону з Росією, в яку нас тягнуть, але нам хочеться за 1000 кілометрів туди. І ми хотіли це доводити якби тут своєю діяльністю. Я реально вірю в те, що навіть десь генетично якісь речі оцього спротиву, якоїсь партизанщини, націоналізму, проукраїнської позиції, вони десь передавались. Тобто, незважаючи на те, що я фактично виріс в російськомовній сім'ї і до 18 років говорив російською, походу не змогли нас настільки зросійщити, щоб викорінити оцю якусь зерно, яке потім змогли проростити в мені інші люди. Ну, те саме, що зараз робить Путін. Він, типу, думає, що він нас знищує, а він, по факту, з кожною цією фазою, він все більше і більше людей переконує в тому, що ми все робимо правильно, в тому, що ми розуміємо, за що ми. Хто міг уявити, що, умовно, там, в цьому просторі 25 лютого ми просто сколапсує простір від того, що тут дуже багато всього, а не навпаки. Тобто тут була неймовірна кількість всього, людей, підтримки, вільних рук. Просто сиділо 30-40 людей, які посекундно зривались на якісь задачі, хтось робив коктейлі, хтось ще щось. І воно от якби потихеньку до цього все і йшло. Просто чим сильніший був оцей чинник дратівливості, тим яскравіше люди вимушені були приймати рішення. Типу, якщо щось маленьке, ну окей. А от розігнали студентів, уже не дуже окей. Ти за розгін чи проти розгіну? А ось стріляють в людей. Ти за чи проти? І ти починаєш такий, ага, окей. І в глибині ти відповідаєш на це питання і приймаєш позицію, все, я з цими чуваками. У мене тоді ще були спогади, я от зараз згадую, що ребята, з якими я зараз працюю, які повернулись фактично в моє коло спілкування тільки нещодавно, вони тоді, будучи не дуже активними чуваками, вони просто робили якісь там концерти, не знаю, там дискотеки, столовки. Вони такі, алло, треба щось робити. Я такий, ого. Ми не думали, що в Сумах, в принципі, вийде прям рух фізичний. Але коли от подзвонили люди, від яких ти умовно навіть цього не очікував, ти розумієш, що, походу, зачепило всіх.
ПТСР у них на озброєнні задовго до повномасштабного вторгнення. Дивуєшся, що в ресурсі, ранком вариш каву в турці та розмовляєш на кухні з тими, хто там зараз відсутній. Не починати дискусію? Справді, давай відсторонено. Давай про фіолетових єдинорогів і поні. В об'єднаному марафоні. Ви ж хочете все в одному флаконі. Чи намагаєтесь дізнатись по суті про всіх отих перевзутих? Припиняємо ці шкідливі розмови. Моя думка та слово проти вашого слова. З 4 березня вважаються зниклими безвісті. Відпусти мене. Може, щось треба завести? Захист у вигляді умовних рефлексів та зелений коридор ситуативних рефлексій. Просто води та якоїсь домашньої їжі. Та й залишимо. Перша подія, заради якої я виїхав за межі Сумської області, була презентація Варнякання в Сквоті в Києві. І я такий, я з цими піснями останні місяці живу, треба поїхати. Я виїхав в Київ, побачив Сквот на власні очі, бо я про його існування знав, але якось воно мені, є, класний майданчик, читав інтерв'ю. І потім я стояв там прямо в дворику і повертаюся в Суму, я кажу, чуваки, слухайте, а заасфальтований дворик насправді нормально виглядає, може ми і тут асфальт покладемо? І всі такі, що? Чувак, війна, асфальт, ти ціни, знаєш, заводи стоять, який асфальт, ти про що? Все, проходить місяць, у нас там рівненький асфальт, ми починаємо мріяти про сцену, яку через, скільки пройшло, місяців 5, вже монтується сцена, а вже в липні у нас прям був там по 2 івенти в тиждень інколи було. І ми дуже раді були цьому. Це наш трошки розпаяло людей, і люди висміяли свій оцей стрес. Я ж кажу, мене ж повертається чогось. Люди це все висміяли, люди викричали, люди виговорились. Почали пропонувати людям, що давайте думати, як жити далі. Бо ми прожили там складні і проживаємо, і ще будемо досить тривалий час, мабуть, жити в умовах, в яких нам треба буде докладати зусиль, щоб відчувати життя в принципі. І от зараз відбувається момент, коли все, що раніше ми пробували робити, воно тепер з новою такою хвилею, з новими силами відроджується. І користуючись тим медійним капіталом, який у нас є, ми привертаємо увагу людей, що, дивіться, пам'ятаєте, був такий розумний хаб? Люди кажуть, не пам'ятаємо. Ми такі, і добре. Ось зараз новий розумний хаб. З двориком така сама історія. Зараз мало хто пам'ятає там перші зустрічі, які були такі в заросшій траві. Ми просто кидали килими, думали, що це креативно. І то, правда, не той момент було креативно. І зараз ми вже робимо там повноцінні заходи, там івенти по 150 до 200 людей можуть вмістити і вміщали влітку під час повномасштабної війни. Вдарили з ПТСРу, не влучили. Залізні нерви, більше не твої нерви. Програти старій консерві уламками лише зачепило. Добре? Будеш ходити з уламками. З ними гостріше, ніж з повітряними замками та вітряками, роками. Тягати звідти воду за нашу і вашу свободу. Але ж ні, лягайте в проходи. Прикордонний регіон не живе думками про обстріл насправді, тому що мені здається, що ми про обстріли думаємо менше і переживаємо менше за людей, які живуть далі від кордону. Мені подобається це місто з точки зору затишності. Мені в цьому місті хочеться жити далі, бо тут багато знайомих, друзів. Мені тут ок, в плані як в місті. Мені навіть ок, що тут чогось не вистачає, бо через це, умовно, я це можу дістати в інших містах, поїхавши туди. І от виходячи з цього, вже починається якась діяльність. Ти починаєш робити іншим людям, які теж щось бачать в цьому місті, створювати більше умов для цього. Умовно, я познайомився з бізнесами класними, які хочуть щось тут робити. Я такий, прикольно, мені ж з ними класно буде жити. Моїй сім'ї в майбутньому і зараз буде класно, якщо вони будуть. В першу чергу треба від себе щось зробити, підтримати інших, інші потім колись підтримують взамін. Ось. І воно так працює, бо чим більше ми будемо закриватись в собі, чим більше ми будемо мислити егоїстично,
і не звертати увагу на те, що нас оточує, воно як буде примножуватись. А це, шлях в нікуди. Ми всі зараз накопичуємо ідеї, не все зараз можна реалізувати, не все зараз можна розказувати, не всім можна поділитись. Але потім буде, я не знаю, яким словом це писати.